Транспорт на перевірку технічного стану привезли перевізники, які хочуть взяти участь в черговому конкурсі. За два дні фахівці оглянуть близько 40 автобусів. Вони, можливо, перевозитимуть пасажирів на 15 маршрутах. 20 числа у нас буде проводитися конкурс на перевезення пасажирів міжміські, приміські. Це 3-4 конкурси на рік. Без підтвердження, що транспорт у хорошому стані, до участі в конкурсі не допустять. Перевіряють автобуси працівники поліції, Укртрансбезпеки, управління інфраструктури. Здійснюється зовнішній огляд автобуса. Це на дотриманні і справність відповідно вимог законодавства шин, щоб вони відповідали, щоб був одинаковий малюнок протектора і так далі. Також перевіряється комплектність автомобіля. Також перевіряють документи водія та на транспортний засіб. Перевізник Василь Титик працює на маршруті Полтава-Кременчук. На перевірці технічного стану 4 його автобуси. Всі іноземного виробництва. В експлуатації більше 10 років. Василь Титик каже, ремонтує ці, нові закупляти дуже дорого. Всі розказують, от їздити на поломаних автобусах, дайте нам можливість завезти за границю. І не переплачуйте сумасшедші гроші. Євро 5, він там коштує більше 100 тисяч євро. Якщо розмити, то це нереальні гроші. Купляти Богдан за 50 тисяч доларів, який 2 роки і розсипається. За першу годину роботи оглянули близько десятка автобусів. Виявили порушення. Деяких автобусів встановлені додаткові лишні сидіння, що не передбачено заводом-виготівником. Більш такого особливих немає. Конкурс триватиме 2 дні. Власники автобусів, де виявили порушення, можуть за цей час їх виправити. Тоді вони отримають допуск до конкурсу. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.